Компенсації та екологію у підсумковій програмі «7 днів 13 серпня» в студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У підсумковому випуску новин про те, про що говорили закарпатці на цьому тижні, тож далі мої колеги у подробицях про таке. Ще 5 днів – пересічка, митниця та машини. Компенсація наслідків – через рік після стихії. Ринок нерухомості, кредити, оренда та ціни. Отруєні сміттям, людська вина – спадщина ЮНЕСКО. Скарби Карпат. Також сьогодні про те, що африканську чуму свиней все-таки виявили на Закарпатті, про те, хто і чому провокує зміни в екології, що заважає розвитку туризму у високий сезон та хто тримає сотні тисяч на рахунках у іноземних банках. За корупцію хабарів в Україні за півроку засудили більше 120 людей. Суди засудили до позбавлення волі та корупційні злочини 121 особу, виправдали 77 в першому півріччі вже поточного року. Про це йдеться у статистичній інформації, наданій Верховним судом. Із січня по червень до судів надійшло більше 4 тисяч справ про корупційні злочини, було розглянуто близько 2 тисяч. До позбавлення волі, нагадаю, засуджено 121 людину. Серед засуджених найбільше співробітників поліції, Міністерства внутрішніх справ 50 та військовослужбовців. В Ужгороді при отриманні хабара затримано колишнього начальника ДАІ Ужгородського району. 9 серпня слідчі прокуратури спільно з працівниками СБУ в Закарпатській області та Закарпатського управління поліції при отриманні 11 тисяч гривень викрили інспектора дорожнього нагляду сектору превенції Ужгородського відділу поліції Закарпатського ГНП. Той пообіцяв ужгородцю посприяти у вирішенні уникнення покарання за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Суд у якості запобіжного заходу обрав тримання під вартою з можливістю внесення застави в 150 прожиткових мінімумів, тобто близько 250 тисяч гривень. А затриманого на хабарі на Закарпатті митника суд постановив тримати під вартою, визначивши заставу в 1 мільйон гривень. Мова про обрання запобіжного заходу начальнику митного посту Вилок, якого затримали на отриманні хабара. 8 серпня оперативники обласного управління захисту економіки, Нацполіції та слідчі прокуратури Закарпатської області на вимаганні тисячі доларів затримали начальника відділу митного посту Вилок. Задокументували отримання начальником відділу митного посту однієї частини суми 400 доларів США. Митник вимагав від місцевого мешканця 1 000 доларів за сприяння у безкоштовному та неодноразовому переміщенні на митну територію України запчастин до транспортних засобів. Під час проведення санкціонованих обшуків вдома у затриманого слідчі прокуратури та працівники УЗ в Закарпатській області вилучили паспорт громадянина іноземної держави на ім'я затриманого та значні суми готівки. Окрім того, правоохоронцями виявлено договори про наявність депозитних рахунків у митника та членів його родини в іноземних та вітчизняних банках на загальну суму понад 700 тисяч євро. Нагадаю, сума застави, яку ухвалив суд, 1 мільйон. Чи знайдуться ці кошти у родини чи друзів затриманого – питання, очевидно, риторичне. На Закарпатській митниці протягом січня-липня 2017 року за зниженими ставками акцизного збору на вживані транспортні засоби розмитнено 1406 автомобілів, ввезених на митну територію України громадянами. Ще 19 юридичними особами. До бюджету надійшло 121 мільйон 300 тисяч гривень платежів. Найбільше вживаних авто ввезли з Німеччини – 611 та Чехії – 222. В основному громадяни надають перевагу автівкам середнього класу, саме «Шкода» та «Фольксваген» 2012-2014 років виготовлення. Знижені ставки акцизного збору розповсюджуються на транспортні засоби, виготовлені після 1 січня 2010 року та діють до 31 грудня 2018. Ну а протягом останнього часу інтернет-простір збурили повідомлення про те, що окремих громадян, які їздять на автівках з іноземними номерами, штрафують на 400 тисяч гривень. Наші журналісти звернулися до ДФС, аби там роз'яснили ситуацію та розповіли про перспективи розмитнення транспортних засобів на євро-номерах. Більше 13 тисяч порушень щодо тимчасово ввезених транспортних засобів та 7600 щодо транспортних засобів, ввезених з метою транзиту, зафіксували митники області протягом року. Окрім того, Закарпатською митницею було складено 2038 протоколів порушень, з яких сплачено штрафи на суму більше, ніж 2 мільйони гривень. Штрафують тих, хто порушує митні правила. У разі порушення транзиту, значить, до одного дня,
згідно статті 470 Митного кодексу України накладається штраф в розмірі до 170 гривень. Якщо цей термін, значить, порушується до 10 діб, тоді накладається штраф в розмірі 3400 гривень, якщо більше 10 діб, тоді 8500. Для порушення тимчасового ввезення або вивезення термінів статтею Митного кодексу 484 вже передбачені зовсім інші штрафні санкції. Якщо до одного дня, тоді тут вже 850 гривень необхідно сплатити штраф. Якщо до 10 діб, тоді 5100 гривень, якщо більше 10 діб, тоді 17000 гривень. Днями Вищий суд зобов'язав сплатити жителя України, який користується авто з іноземною реєстрацією, штраф 420 тисяч гривень. 300% від несплаченої суми митних платежів та конфіскувати авто. Чоловік ніби грубо порушив правила перебування транспортного засобу на території України. І згідно матеріалів у засобах масової інформації, справи зі штрафування так званих пересічників у особливо великих розмірах все частіше практикують у судах. Однак ажіотажу серед водіїв на іноземній реєстрації в Ужгороді немає. Кажуть, хто придбав автівку чесно, проблем немає. Говорити про те, що зараз будуть масово штрафувати водіїв, це неправда. Не можна і неприпустимо, тому що рішення стосується однієї зі схем ввезення автомобілів. Схем є дуже багато. Я би сказав, що я навіть за таке рішення, тому що воно убезпечить від використання таких схем. І якщо вже використали, то чого вчасно вже не вивезти той автомобіль протягом року. Ужгородських водіїв з машинами на іноземній реєстрації більше тривожить ігнорування та небажання змінювати законодавство у частині транзиту авто. Проблема глобальна в тому, що люди, які приймають рішення у високих кабінетах і ДФС, і Кабінет міністрів, і Адміністрація президента, вони взагалі не орієнтуються в цій проблемі. Вони і не хочуть орієнтуватися. Підтвердженням тому є наше з ними листування, коли ми запитали, а що робиться на виконання указу номер 470 президента від 26 травня, то нам процитували законопроект 5567, який давно вже відкинули, і всі готові люди, які мають такі автомобілі, платити у бюджет України кошти, абсолютно поповняти наші місцеві бюджети. Але дайте нам якусь реальну схему, не то нам пропонують 2 євро за повітря платити. Нагадаємо, все ж певних змін руху водіїв дочекались. Мова про зниження ставки акцизного збору. Авто, виготовлені після 1 січня 2010 року, мають можливість розмитнити. З початку дії цього закону в зоні діяльності Закарпатської митниці ДФА з громадянами імпортовано 2144 автомобілі. Однак серед машин, завезених з-за кордону, стандарту Євро-5 можуть собі дозволити тільки ті, хто має як мінімум 5 тисяч доларів на покупку. Вже у вересні можновладці мають знову перейти до розгляду законопроєктів, що стосуються автомобілів на іноземній реєстрації. Наразі чекають осені, а тим часом організували флешмоб в соціальних мережах із закликом про підтримку. У минулому випуску підсумкової програми ми розповідали про небезпеку африканської чуми свиней. У п'ятницю карантин оголосили у селі Нижній Коропець Мукачівського району. Тут виявили африканську чуму у тварин. Для людей хвороба не становить небезпеки. Ще не підтверджено жоден факт зараження людини африканською чумою свиней. Вона просто приносить великі економічні збитки у зв'язку з тим, що майже 100% поголів'я свиней гине. 10 серпня власник одного із дворогосподарств виявив тушу загиблої свині. Після лабораторних досліджень діагноз африканська чума таки підтвердили. Сільськогосподарські угіддя даного фермера прилягають до лісового масиву. Він спостерігав це, що були потрави в нього посіві кукурузи. Можливо, він цю потравлену кукурузу скосив і скормив свиням. Це, можливо, було одним із факторів занесення захворювання в його дворогосподарство. В дикій фауні є виявлено в 5 районах африканська чума диких кабанів. Намагалися не допустити це, щоб ця африканська чума свиней перейшла до населених пунктів, до, так скажемо, господарств. У екстреному порядку на всіх рівнях влади створили комісії, на засіданнях обговорили ситуацію та після обіду зібрались у сільській раді на нараду за участі ветслужб, поліції, рятувальників, представників влади та громади села, аби опрацювати план дій. Перше, із населеного пункту заборонено вивіз живих тварин, сировини та продукції тваринного походження з даного населеного пункту.
Проводиться облік наявного свиного поголів'я в населеному пункті. Відповідно до норм діючої інструкції, дані свині, якщо вони клінічно здорові, будуть забиті. По результатам лабораторних досліджень будуть прийматися рішення щодо подальшого використання продукції, отриманої від забою цих свиней. Хворі і підозрілі захворювані свині підлягають умертвінню і знищенню. Почали діяти з обіда. Стараємося, щоб воно все дотримувалося, тримається все на контролі. Чиновники кажуть, після знищення останньої свині у всіх дворогосподарствах проведуть дезінфекцію та знищення гризунів. Наразі працюють з населенням, адже люди налякані, не знають, що робити, і масово ріжуть домашню худобу. І ми людям донесемо, який буде розмір компенсації. Середньоринкова ціна візьметься по району, і компенсація за забій тварин, вимушений забій тварин, буде компенсовано людям із резервного фонду обласної державної адміністрації і районної державної адміністрації. Починаємо подвірний обхід із залученням усіх служб, ветеринарної, санепідстанції, поліція. Карантин триватиме 40 днів у радіусі 10 кілометрів від джерела інфекції в 10 населених пунктах. Так проведуть профілактичні заходи. Стихійні та природні лиха на Закарпатті – не новина. Паводок, буревій, градобій, льодохід і пожежа, влучення блискавки – це те, внаслідок чого втрачали майно закарпатці лише протягом цього року. Від примх природи ми не застраховані, однак їх наслідки держава повинна компенсувати. Принаймні, в цьому переконана значна частина населення. Як виявилось, не завжди. До прикладу, градобій торік наніс людям збитків на мільйони, а держава їх досі не відшкодувала. На окремі господарства виділили стільки коштів, що їх вистачило на 2 листи шиферу. А льодохід початку цього року взагалі не визнали стихією, і збитків постраждалим ніхто не покриє. Дахи, як решето, побиті вікна, пошкоджені автівки, понищена городина – наслідки стихії, яка 21 червня минулого року пронеслася Закарпаттям. Хущина також постраждала від негоди. Найбільше у районі дісталося 4 селам – Липовцю, Липецькій Поляні, Рокосову та Кошелеву. А це більше, ніж 2000 дворогосподарств та зо 20 соціальних закладів, що стали, як після обстрілу. Люди були налякані не на жарт. Минув рік. Більше року тому градобій пронісся Закарпаттям, однак ліквідувати наслідки стихії не вдалося і по сьогодні. До прикладу, у Кошелівському заломі град випав розміром із гусяче яйце. Більшість місцевих за лічені хвилини опинилися без даху над головою у прямому сенсі цього слова. Про інше майно годі й говорити, пригадує нині голова села. Власне, прикрість полягає і у тому, що держава досі повністю не компенсувала збитки людям. Була пошкоджена будинків, були пошкоджені дахи будинків, там інші споруди. Ну, наслідок градобою кожному господарству було виділені 298 гривень. Грошей, які торік виділила держава, ледве вистачало на 2 листи шиферу, а це крапля в морі порівняно із потребою. Благодійна організація Рокосово перерахувала там 400 листів шифера, які були покриті дуже малозабезпеченим людям, які одинокі, престарілі. Люди залишилися наодинці з бідою, тому довелося самотужки ліквідовувати наслідки великого градобою. От пані Ірина розповідає, що майно її старенької матері найбільше постраждало. Там хижа і хліб, то все було, лише все стало. Ну, так, що не можна було ніяк. Була комісія, складали акт. Я не пам'ятаю, на яку суму. Ну, велику суму там. Там, ну, много. Мати стара, а сама не в змозі була то оплатити. І допомогла сільська рада. Виділила їй 55 листів шифера і 5 грубіроїв. Наша знімальна група проїхалася і у Кошелівську руню. Як видно на кадрах, житлові будинки перекрили заново. Однак кілька споруд і досі без ремонту. Тут поки залатані дірки та сподівання, що держава таки покриє збитки. Тут треба розділити ті наслідки на 2 етапи. Перший – це наслідки і шкода, яка була завдана соціальній сфері, об'єктам соціальної сфери, і шкода, яка була завдана приватному сектору. Якщо говорити про перший, то, на щастя, все ж таки нам підклали плече із боку центральних органів виконавчої влади у вигляді Кабінету міністрів, і ті суми завданих збитків, які ми понесли, були повністю відшкодовані з державного бюджету.
Кошти у сумі більше 4 мільйонів гривень надійшли у район. Наслідки стихії на Хущині вдалося ліквідувати повністю, хоча б ті, що стосувалися соціальних закладів. Таких було зо два десятки. Серед них школи, садочки, амбулаторії, сільські ради, будинки культури. Оскільки підрядники працювали у борг, то проблему усунули ще до додаткових надходжень у казну, каже голова РДА. Знаєте, і особисто, що немало шкіл постраждало від цього всього, від градобою. Нам треба було йти на 1 вересня уже із об'єктами, які повністю реконструйовані. Мовилися з підрядними організаціями, які повністю усунули усі наслідки по об'єктам соціальної сфери. Кошелівська ЗОШ перших-других ступенів, що у Руні, також постраждали від стихії 21 червня торік. Дах довелося замінювати. Після того градобою пішли дощі, мали ми багато проблем, але за півтора неділі, навірно, може скорше, дах було перекрито. Здача відновлення даху було 15 серпня. Щодо приватного сектору, то тут не все так добре, погоджується Назарій Павлій. Страждало більше, ніж 2000 дворогосподарств, шкода по яким була завдана більше, ніж, якщо не помиляюся, більше, ніж 18 мільйонів гривень. Чекаємо, як кажуть, обіцяного 3 роки чекають, але десь трошки, скажімо так, і соромно перед мешканцями нашого району, що от ситуація така, що їхнє питання все ж таки, чи відтермінували, чи відклали на другий план. Це була надзвичайна ситуація, яка пронеслася по частині Хуського району, і тоді надзвичайно велику біду завдало. Не вдалося адміністрації ліквідувати оці наслідки. Вони привели об'єкти соціальної сфери у належний стан, провели відповідно і певний ремонт покрівель, але нас повинно турбувати і населення. Голова районної ради вважає, що держава повинна була повернутися обличчям до людей, адже одного співчуття замало. Виплата компенсації постраждалим – це та першочергова дія урядовців, яка повинна була бути минулого літа. Люди в основному провели цей ремонт за власний кошт. Може, хтось мав, може, хтось і не мав, тому що основна частина на Закарпатській області – це, так як є, раніше, Хуський район дотаційним районом, це є, ну, не сама багата частина народу, треба відмітити. Тому тут надіюся, що ще трошки десь держава постарається компенсувати оці збитки народу. На початку цього року Людохід додав збитків, однак стихією так і не визнали. Постанова Кабінету міністрів України чітко вирізняє певні види надзвичайних ситуацій, до якої відносяться об'єктова, потім місцева, регіональна і державна. Ну, є певні критерії, по яким ту чи іншу надзвичайну ситуацію віднести до певного виду стихійного лиха. На превеликий жаль, по тим критеріям і по тим наслідкам, які були завдані тоді льодоходом, під жоден із видів того критерію, який прописаний Кабінетом міністрів України, те стихійне явище, льодохід, не було віднесено, і як наслідок говорити про відшкодування із обласного бюджету або із державного бюджету на сьогоднішній день ми не можемо. За словами рятувальників, тоді на Хущині у 16 населених пунктах було підтоплено 163 дворогосподарства. Найкритичніша ситуація спостерігалася у Липчі. Зі слів сільського голови, на водоймі прорвало дамбу, і ціла сотня домоволодінь опинилася у воді. Ішлося і про евакуацію людей. Ті плотини, де накоплювався льод, тоді миттєво туди виїжджали піротехніки, вони чесно виконували свою роботу. Після того періоду, знаю, прийнято рішення на рівні керівництва області щодо розширення кількості вибухотехніків, які будуть працювати у нас на території області. Ну і от маємо таку ситуацію. Тим часом, коли в Європі на подібні випадки убезпечуються без страхування майна, в Україні ж чекають компенсації збитків від держави. Акцентували увагу з боку Кабінету міністрів України на тому, чи все ж таки було майно громадян застрахованим перед тим, от як опрацьовувати документи. Ну,
маємо те, що маємо поки що. В країні, на жаль, не розвинута культура фінансового забезпечення. Тому в Європі 80% це мають, а в Україні близько 5%. На Хущині дуже маленький відсоток, що має страхування. Мають відповідну програму, і хотіло би, щоб де місця такі є ризиковані, щоб кожна людина подумала, що їй то треба. Страхування майна від вогню, стихійних лих та інших небезпек нині на Україні можливе. Під страхування підпадають як житлові будинки та квартири, так і інші речі, якими користується людина. Власне, страхову суму страхувальник обирає самостійно. Мінімум – це 80 тисяч гривень, максимум – 2 мільйони. Страхова сума залежить від річного внеску, який клієнт вибирає від величини будинку та предметів всередині на ринку вартості нерухомості. Компанія може відмовити у страхуванні, до прикладу, якщо будинок на момент страхування був аварійним або його будівництво було незавершеним. Чи таки введуть українці у практику страхувати своє майно, аби убезпечити себе від стихійних лих – питання наразі риторичне. Українці посеред літа стоять у чергах за теплими кредитами. За 7 місяців ними скористались більше 90 тисяч родин. Банки видали 1 200 000 000 гривень кредитів. Компенсація теплих кредитів передбачена у бюджеті на цей рік, закінчилася вже посеред літа. Тому охочих поміняти вікна чи котел у своєму помешканні за державною програмою просять почекати. Для її відновлення уряд виділив ще 400 мільйонів, але й цих коштів, направлених на часткове відшкодування витрат населенню, на енергомодернізацію вистачить лише на 2-3 місяці. Літо ж найсприятливіша пора для утеплення осель. Минулорічний опалювальний сезон довів, що енергомодернізація житла дозволяє в рази скоротити платежі за комунальні послуги, тому кількість бажаючих отримати теплий кредит б'є рекорди. Кінець літнього сезону, гаряча пора і на ринку оренди квартир. Тисячі студентів шукають житло, власники вже підвищили ціни за оренду. Тож, яка середня вартість квартири сьогодні на прикладі Ужгорода та чи реально купити власне житло молодій родині, Мар'яна Мартин дізнавалася. Власне житло, квартира чи то будинок – мрія кожної молодої пари. Денис та Ангеліна вже майже рік зустрічаються, і хоч молоді люди ще студенти, але потрохи починають думати про майбутнє. Закохані розповідають, вже дізнавалися, скільки коштує оренда житла в Ужгороді, однак жити разом наразі не по кишені. Цілу квартиру знімати середню більш-менш нормальну від 3 000. Да, від 3. Це однокомната ще такими умовами, більш-менш. Ще починається від 4-5 нормальні квартири. З нашими роботами, зарплатами і цінами. З закордонними зарплатами ще як посильно. З нашими, йой-йой, проблема дуже велика. В середньому від 3 000 гривень за однокімнатну і вище, плюс оплата комунальних послуг. Такі ціни сьогодні на ринку оренди житла в Ужгороді. Денис та Ангеліна з такими цінами з'їдуться не скоро. Зі слів ріелторів, у порівнянні з минулим роком ціни на оренду зросли суттєво. Від 5 000 і вище, дивлячись де і з якими умовами квартира. Звичайно, бюджетніші варіанти знайти можна, однак зазвичай це житло без ремонту, необхідної техніки і у віддалених від центру районах міста. Ну, мінімально за однокімнатну в районі 2-2,5 – це тип малосімейка. Може бути до 5. Залежить від того, який товар. Звичайно, чим дешевше, тим більше є претендентів, але варіантів тих менше, тому що вони в першу чергу розходяться. Порівняно з тим роком ціни на оренду виросли в середньому 500 на 1000 гривень. Згідно ріелторських прогнозів, суттєвого росту цін на оренду житла до кінця року вже не передбачається, адже попереду опалювальний сезон. І не кожен погодиться платити космічні ціни за комунальні та ще й оренду. Інше питання – ціна на житло. Хрущовка двохкомнатна в середньому 18-20, без ремонту проспект. І з ремонту може до 35 доходити кирпичного планування 54 квадрата. Хрущовка двохкімнатна в районі 40-44 квадратів. Новобудова від 400 з копійками, 450 за квадрат, ну, до 700, до 1000, в залежності, де воно побудовано і ким. На вторинці, в принципі, якби більш-менш стабільність, там орієнтовно 400-500 за квадрат, тому що ціни якби більш-менш стабілізувалися на малогабаритне житло, тобто на одно-двох. Пані Ольга з двома дітьми та чоловіком вимушена проживати у батьківській хаті, вже давно мріють про власне гніздо. І вже намагались відкладати, заощаджувати. Назбирала хіба що на 5 квадратних метрів. Ціни нереальні, каже жінка. Нереально. Просто нереально.
Скільки десь приблизно коштують квартири? Квартири біля 27 тисяч доларів, 30 тисяч доларів. А звідки їх брати? В області працює Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Згідно обласних державних програм, жителі області мають можливість отримати пільгові довготермінові кредити за рахунок власних коштів держмолоджитла. Однак цьогоріч термін програми закінчився, наразі у розробці інша. Впроваджується програма «Власний дім». Це була програма, створена з метою підтримки індивідуального сільського будівництва на селі. Житлового будівництва на селі, так, шляхом надання пільгових довгострокових кредитів. Так, і кажу, основна мета – це підтримка будівництва на селі. Ну, які види кредитів є? Значить, це перше – будівництво нового житлового будинку. Це перший вид кредиту. Друге – це добудова, якщо вже людина починає будівництво і в неї відсоток готовності від 50 і більше, то добудова того, що вже є. Третій варіант – це може бути реконструкція наявного будинку. Є в нас також такий вид кредиту, як купівля житла. Тобто людина, маючи певну суму своїх коштів, за допомогою цієї програми також може придбати будинок так, в селі. Бути прописаним у селі, працювати там та жити – єдині умови для кредиту. Однак дають на будівництво будинку 200 тисяч. Ця сума з досить доступним місячним платежем. Фахівці розповідають, в області програма виконується вдало. Зокрема, в Ужгородському, Виноградівському та Тячівському районах. Цього року надано кредитів на суму 13 мільйонів. Тобто програмою скористалися 277 людей, а 160 осіб наразі на черзі. То 200 тисяч гривень на 15 років. То таке середня така от цифра, сума. Це що стосується нового будівництва. Що стосується добудови реконструкції, іде 150 тисяч на 10 років. Всі кредити під 3% річних. Ставка по кредитах 3% річних. Суть така, що людина має кошти, ресурси, починає, але за допомогою цієї програми є можливість підтримати, допомогти частково. Тому що ми розуміємо, живемо в реальному світі, що будівництво нового житлового будинку набагато більше коштує, ніж 200 тисяч. Щоб стати учасником програми, спочатку потрібно написати заяву у сільську раду. Її розглядає виконком, а далі сам процес. Стати учасником може будь-хто. Згідно умов, також пільгами можуть скористатися пенсіонери села. Тим часом кредитні програми для молодих та бажаючих придбати помешкання відновили і у банках. І ось що тут пропонують. Якщо ви берете житло на первинному ринку, то ви платите 12,9% річних на залишок по кредиту. Тобто спочатку сплачуєте 25% від суми всього кредиту, а потім сплачуєте вже наступні відсотки. Якщо ви берете житло у кредит на вторинному ринку чи безпосередньо нерухомість конфісковану у нас у банку, то ви можете сплачувати 22,9% річних. Кредит можна оформити до 20 років. До прикладу, квартира 30 тисяч, 10 перший внесок, а далі трохи більше 100 доларів у місяць. Ніби доступна сума, але не тоді, коли ти мама двох дітей, а ще й працюєш зі ставкою 3200-2500 на руки, каже пані Ольга. А за що жити? За що дітей содержати? Це просто, на даний момент нас поклали в такі умови, в яких це просто неможливо. Я не знаю, де треба працювати, щоб могти знімати житло, або його купувати, або навіть брати його в кредит, тому що кредит це маєте десь біля 200 доларів в місяць, комунальні послуги, а їсти щось треба. Жителі Ужгорода переконані, незважаючи на кредити, лізинги та програми, придбати житло в місті молодій сім'ї, яка чесно заробляє, неможливо. Та не маю грошей, я така, що я роблю на мінімальній зарплаті, як я куплю? Це треба мати багато-багато грошей, аби купити якесь жильо у нас в Ужгороді. Вже незабаром буде відома суть та пропозиція нової програми у 2018-2022 роках сприяння молодіжному житловому будівництву. Тож варто вірити, у новій програмі будуть тільки приємні сюрпризи для користувачів. В Україні 95% всього сміття йде на сміттєзвалище і лише 5% на переробку. Громадяни не бажають давати дозвіл на зведення заводів по утилізації відходів неподалік їхніх населених пунктів, мотивуючи небезпекою для довкілля викидів від переробки сміття. Проте турбота про екологію чомусь закінчується річками та лісами, куди дуже часто закарпатці викидають увесь непотріб. Про наближення екологічної катастрофи розкаже Яна Шершун.
За підрахунками екологів, Україна накопичила 54 мільйони кубометрів відходів. І щороку сміттєві полігони поповнюються на 15-17 мільйонів тонн. На переробку ж цієї цифри йде лише 10%. На Закарпатті ситуація з полігонами критична. Практично всі переповнені. За останні роки нових полігонів сміттєзвалищ не відкривалося. Ті, що існують, або переповнені, або наближаються до свого критичного терміну експлуатації. Фактично проводиться робота по підбору земельних ділянок для облаштування нових полігонів. Але разом із тим не тільки полігонів, а й так, щоб вже було можливість для будівництва переробного заводу або сміттєспалювального. І хоча заступник департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА повідомив, що триває і робота над відкриттям сміттєпереробного заводу, зрушень у цьому напрямку не спостерігається. Чимало розмов стосувалися Берегівського, Виноградівського, Тячівського районів, де обіцяли їх побудувати. Проте віз і досі там. Місцеві жителі населених пунктів відмовлялися від розміщення на території їхніх населених пунктів таких об'єктів. Мовляв, поганий вплив на екологію. Але це не заважає деяким з них викидати сміття на природу. В ліс, в річку, парки і навіть на полонини, їдучи за яфинами. Проте причина не лише у відсутності екологічного контролю щодо поводження з відходами та у низькій екологічній свідомості закарпатців. У деяких населених пунктах – неналагоджений централізований вивіз сміття. У нас організувати ще не є так важко, як ніхто його не хоче від нас вивозити за того, що нема дороги. Ми розмовляли з компанією обласниці, щоб вивозити мусор. Вони б йшли до нас вивозити, але нема дороги. Ну, і ми вже чекаємо, що якщо вже в цьому році побудують дороги, у нас вже з ними є попередня домовленість, що вони готові йти вивозити. Вони б і тепер вивозили, але дуже дорого виходить. Там виходить місячна плата десь приблизно на той момент, коли я з ними розмовляв, на травень місяць була 250 гривень. Ну, це маленько дорого і люди не будуть. Наслідки людської недбалості для природи катастрофічні. Викинута пластмаса чи якийсь інший предмет побуту сильно шкодить флорі та фауні і вносить свої непоправні корективи у екологію. Ось це і є результат викинутого на природі сміття. Судячи з усього, люди переконані, що воно просто зникає і не враховують терміни розкладання відходів. А вони різні – газети, харчові відходи. Термін розкладання мають відносно невеликий – приблизно місяць. Підгузки – 500 років, скло – до 1000 років, поліетиленові пакети та пластикові пляшки – від 500 до 1000 років. Ми створюємо, сприяємо, точніше, екологічним катастрофічним паводкам, ерозіям ґрунтів. І все це призносить мало того, що до порушення екологічної рівноваги, до загострення тих існуючих, але й буде приносити великі загрози в майбутньому. Щодо системи знешкодження побутових стічних вод, то вони не дотягують навіть до трієчки, хоч обласні центри мають відповідні системи. Та працюють вони, як правило, погано, бо перевантажені або вкрай зношені. Лише нещодавно в області почали розробляти стратегію поводження із стічними водами. Дана стратегія передбачає перші заходи, які необхідно провести, особливо в найбільших джерелах забруднення, це в наших мегаполісах, провести модернізацію існуючого канализаційно-очисних систем, а також розробити поетапність будівництва нових очисних систем в населених пунктах, котрі мають більше 2000 населення. Проте фахівці кажуть, що при таких темпах викидів сміття у водойми варто очікувати подальшого забруднення річок патогенними мікроорганізмами і шкідливими сполуками, а також погіршення здоров'я населення. А поки українці думають, куди сміття подіти, в Європі гадають, звідки б його взяти. Адже на його переробці можна зробити прибутковий бізнес. З вторинної сировини отримують теплову та електроенергію. У Європі сміття сортують. Практично всюди є контейнери для певного типу відходів. Зазвичай це пластик, папір, скло, органічні відходи та метал. Лідером з переробки сміття є Швеція. Тут 99% відходів використовується як вторинна сировина для опалювання будинків та електроенергії. Україні для того, щоб переробляти сміття, необхідно навчитися його сортувати. А ми тепер навіть не на початковому етапі цього процесу. Тож вирішення проблеми відкладається на невизначений термін. Ну і на тему погоди останнім часом не говорив хіба що лінивий, то ми ховаємося в найближчій тіні від сонця, то вже з наступного дня готуємося до штормового попередження. Люди настільки недбало відносяться до навколишнього середовища, що, здається, природа почала нам мститися. Що насправді викликає такі різкі зміни клімату? Як урятуватися від спеки та як на це реагують тварини і рослини? Про це все Тетяна Легеза продовжить.
Україну цього року атакує по-справжньому африканська спека. Стовпчики термометрів сягали до рекордних 40 градусів тепла. Мережі інтернет, жарти та фотожаби. Морозного повітря вам в ленту. Хочу, щоб переді мною ходив Карлсон. Закарпаття – унікальний регіон. Зима приходить неочікувано для влади в грудні, літо неочікувано для всіх в серпні. Ні, ну я, звісно, ніч не маю проти літа. Але у мене тільки що кросівка застрягла у асфальті. Таке пекельне літо нам подарували середземноморські та північноафриканські антициклони. На рівнині це 35-36 градусів і передгір'я іще, а в горах температури становитимуть 30-34 тепла. Вже за тиждень після аномальної спеки на Закарпатті чекає інша крайність погоди – штормові попередження. З 37 градусів температура знизила до 22, а сонячне небо змінило дощі. Найбільш інтенсивні це в Ужгороді були опади. Протягом 3 годин майже всі опади пройшли через нашу територію. Унаслідок випадіння цих опадів відбулося незначне підвищення рівня води на річках. Ми маємо до півметра наразі підняття. Причину таких змін експерти вбачають у глобальному потеплінні. Останнє слід розуміти не буквально, а як непрогнозованість клімату. Фактори, які його викликають, є природніми. Отже, і до появи людей, очевидно, клімат на планеті змінювався неодноразово. Та наразі до сукупності чинників, які викликають різкі зміни погоди, подекуди і людина переклала свою руку. А чого ви хотіли? Забруднення довкілля, гори пластику, вирубування дерев? Невже хтось сумнівався, чим обернеться таке недбальство? Говориться про те, що це і парникові гази, до яких належить там вуглекислий, які викидаються в величезних масштабах у атмосферу. Це і ті ж вирубки лісів, які зрештою призводять до того, що цей вуглекислий теж не утилізується. Це величезна кількість машин, ну і так далі, і так далі. Але знову треба розуміти, що навіть коли на планеті не було людини, циклічно клімат змінювався і далеко не одноразово. Тобто, мабуть, це величезна сукупність факторів, які зрештою призводять до таких різких коливань. Не встигли краяни вговтатись від негоди та зрадіти хоч якісь прохолоді, як знову відчули, що таке плюс 35 і вище. І поки це єдина стабільність у температурі. Тому, щоб не отримати сонячний удар, лікарі радять уникати прямих променів, носити легкий одяг та обов'язково головні убори, слідкувати за раціоном та фізичними навантаженнями. Не потрібно фізичне навантаження, навіть якщо це просто спорт, то активний спорт – в такий період краще від нього відмовитися і їсти, краще вживати їжу, якісь легкі продукти, молочно-кислі, фрукти, овочі, щоб не була така напруга на організм. Відмовитися від алкогольних напоїв. Малечі людям похилого віку та метеозалежним варто взагалі не виходити з дому від 11 до 15 години. А ті, хто завжди в русі, повинні особливо дотримуватися правил у спекотні дні. Мають бути якісь додатково, можливо, якісь тонізуючі напій, тобто воду з лимоном пити, можливо, щоб трошечки енергію піддати. Знову ж білок. Легко засвоїми має бути харчування, тоді простіше це буде переносити. Але для містян спека не привід відсиджуватися вдома. В Ужгороді свої методи порятунку. Здравствуйте. Кожну годину. Їмо свіжі фрукти, багато свіжих фруктів їмо. Бо ми приїхали з Італії до вас у гості, тому стараємося їсти усі ваші фрукти такі смачні і гарні. Треба ходити на кар'єр, плавати. Остудився і пішов далі по справах. Я п'ю багато води, в тіньку сижу. Все, більше нічого. Холодними напоями. Стараємось сидіти в прохолодних місцях. Добре, коли є кондиціонери в закладах. Я стараюся взагалі не виходити в таку погоду. Від шаленої спеки потерпають і флора, і фауна. В першу чергу земноводні, адже невеличкі водойми в такий період пересихають, а їх жителі гинуть. Окремі види рослини в спеку навпаки починають повторно квітнути. Проте це так само для них погано. Сюди належать теж дуже рідкісні види, наприклад, такі як умбра, яка поширена у нас на території колишнього чорного мочеру. Зараз чорного мочеру немає, його осушили, і є лише система каналів. Вона і так у червоній книзі. Такі ж проблеми існують і з рослинами. Тобто ви знаєте, мабуть, не один раз зустрічали, що по-новому починають зацвітати різні рослини. Наприклад, у ботанічному саду зараз знову починає розквітати магнолія. Ясно, що квіти є, але зрозуміло, що плоди не зав'яжуться. Це абсолютно зрозуміло, тому що знову не вистачить вегетаційного періоду. Як наслідок, рослина просто витрачає марну енергію і це не є їй на користь. Є і такі тварини, які, як і люди, погано реагують на різкі зміни погоди. Це, знову ж таки, земноводні. Зниження температури
після чого йде підняття температури, знову починають сезон циклу розмноження. У нас теж є такі, до них, наприклад, належать кумки. У нас дві кумки, це жовточерева, червоночерева, і от жовточерева, вона навіть в червоній книзі. У цей період часу, хоча в них і так сезон розмноження розтягнутий, вони знову починають розмножуватись. До таких видів належать і тритони, наприклад, серед яких дуже багато рідкісних. Вони знову починають розмножуватися. Недобре, неприємно для них, тому що ці личинки вже не виживають. Тобто вони не мають можливості, їм не вистачає того вегетаційного періоду для нормального розвитку. З огляду на останні погодні примхи можна очікувати чого завгодно, але за попередньою інформацією, спека продовжиться ще до кінця наступного тижня. Туристичний сезон в розпалі. В літню спеку відвідувачі краю надають перевагу відпочинку в горах. Про це свідчать майже на 100% заповнені бази відпочинку. Користується популярністю і зелений туризм, як бюджетний, але колоритний вид відпочинку, який останнім часом активно розвивається на Закарпатті. Детальніше про туризм у гірських районах. Що йому заважає та чи справдилися очікування на прибутки, Ірина Ковальчук продовжить. Мальовнича природа, чисте повітря, позитивна енергетика Карпат. На Перечинщині є все, аби привабити туристів. У розпал сезону відвідувачів краю чимало. Так, лише у селищі Лумшори на Перечинщині зареєстровано 15 туроб'єктів. Там, що не перехожий, відпочивальник. Дуже гарно, все подобається. Гори, воздух, люди, все таке різне. Дуже сподобалось Щан. Коли влазиш в чані і в холодну воду зразу. Дуже гарно. І я вважаю, що тут можна віддихнути, відпочити і нормально буде. І як кажуть, приїжджайте всі сюди. На умови проживання, сервіс та обслуговування не скаржаться. Шикарно. Отлично. Лучше, ніж на будь-якому морі. Якість, ціна відпочинку. Все влаштовує. Сподобалися фрукти, вдоволі їжевіки. Наїлися, все дуже добре. Тим більше, що дорогу роблять, це взагалі красота. Справді, діряві дороги – це проблема для розвитку туризму. Та наразі якраз триває капітальний ремонт 5-кілометрової ділянки автошляху Турія-Ремета-Лумшори. Це наш, як кажуть, стратегічний напрямок, тому що в нашому районі одним із самих таких розвинутих інфраструктур по туристичній галузі – це Лумшори. Роками там не ремонтувалася дорога, туристи в останній час перестали їздити туди, тому що дорога не відповідала хоча б таким умовам, щоб можна проїхати. Очільник Перечинської райради каже, хоча бази всі заповнені майже на 100%, зелений туризм останні роки теж активно розвивається як альтернатива дорогому відпочинку. Та очікування від розвитку туризму в краї були дещо більшими. Від туристичної галузі, від туристичного збору за минулий рік до місцевого бюджету поступило всього 55 тисяч гривень. Це від основного від об'єкту, туристичного об'єкту Воєводино. А більше в районі, хоча в нас в районі дуже багато, можна сказати, є об'єктів туристичної галузі, але всі вони зареєстровані на приватних підприємців, які платять туристичний збір, не сплачують, а сплачують єдиний податок. Для порівняння, за перше півріччя цього року туристичний збір склав 23 тисячі 600 гривень. За ці кошти навряд чи можна щось у районі відремонтувати чи побудувати. Крім того, Михайло Ласкін підняв іще одну проблему. Адже поповнити районний бюджет міг би ще й подохідний податок, який стягується із зайнятих у сфері туризму. Але більшість працівників офіційно не оформлені. Не на камеру власники туроб'єктів мотивуються зростання мінімальної зарплати до 3200 гривень. Кажуть, це для них надмірне податкове навантаження. Якщо зробити аналіз, то виходить, що всі підприємці практично наймають одного або двох працівників. Хоча там, можна сказати, туристів дуже багато, і реально, щоб обслужити таку кількість туристів, не може сам підприємець із одним або з двома робочими. Це питання проблематичне, я думаю, не тільки на території нашого району, це питання всього Закарпаття. Воловеччина – не менш привабливий для туристів район Закарпаття. У будь-яку пору тут відвідувачів чимало. Наразі всі готелі, бази відпочинку та зелені садиби повністю завантажені. Серед гостей – як українці, так і іноземці різного віку та вподобань. Природа, воздух. Умови там, де ми живемо, то прекрасні. А дороги бажано краще. Нам сподобалось в готелі, тому що там є анімаційна програма і прогулянки піші для дітей в тому числі. І багато розваг на свіжому повітрі. Повітря гарне, чисте. Даєн? Люди, персонал дуже гостинний, все дуже гарно. Мені сподобалось.
Останнім часом на Воловеччині активно розвивається військово-історичний туризм. Найбільший в Україні бункер лінії Арпада часів Другої світової війни зберігся у селі Верхня Грабівниця. Військовий об'єкт угорської королівської армії – це майже кілометр метрових бетонних стін тунелю, що пролягають на 30-50 метрах під землею, будівництво якого тривало, починаючи з жовтня 1939 до 1944 року. Період Другої світової війни Закарпаття було в складі угорської держави, тому такі вони об'єкти будували вздовж цілого Карпатського хребта. Оборонна система ціла була побудована по Карпатам майже на 750 кілометрів. Зараз унікальна історична пам'ятка – родзинка туристичної Воловеччини. Вразило б дуже стільки землі вирити на таку глибину. Ну, щоб люди бачили, наші діти бачили. Наші внуки бачили, бо це історія нашого краю. Цілі ознакомительні екскурсії по Карпатам. Ну, ми думали, що ми попадемо в Карпати, попали в Закарпаття і дуже доволі. Показати є що, а от доїхати – проблематично. Дороги – одна з найбільших перешкод для розвитку туризму району. Туристів приїжджає в сезон дуже багато, ну, буквально тисячами туристи відвідують наші села, але знову ж їде красивий великий автобус, і він качається по тих ямах. І хто не приходить, дороги. І знову повертаємося до доріг. Якщо б зробили дороги, буде і туризм, і все. Зелений туризм хоч і повільно, але розвивається. Так, у селі Підполозя всього дві садиби приймають гостей, а одна – на стадії будівництва. Голова сільради підтримує будь-які починання місцевих. Їх рекламуємо, допомагаємо, не давимо податками ніякими. Податок на нерухоме майно мінімальний поставили, податок на туризм, туристичний збір також, ну, все по мінімуму зробили. Жителі селища Жданіїво теж радо приймають гостей. Тут зелений туризм розвивається активніше. Всюди оголошення – здаються кімнати чи дерев'яні котеджі. Туристів тут багато. Тут у нас турбази, та туристів є багато. Літом турпоходи, форелі там ловлять по ставках. Ну, багато чого цікавого. Наші бази, думаю, заповнені повністю. Бачу так, що люди по села виходять, чужі люди, незнайомі, так далі, туристи. І у нас природа, бачите, красива кругом і так далі. Так що в нас з цим проблем немає. Треба ще більше розвиватися. І місцеві жителі, і чиновники розуміють, у гірських районах краю за туризмом майбутнє. Це і робочі місця для тамтешніх, а отже і зарплата, і надходження до районного бюджету, і розвиток громади. Зазвичай підсумки та успішність туристичного сезону підводять наприкінці року. А в Закарпатській обласні депутати просять Кабінет міністрів України ініціювати внесення змін до земельного та лісового законодавства. Стосуються зміни частини передачі облдержадміністраціям, повноважень із вилучення земельних ділянок зі зміною цільового призначення земель лісогосподарського призначення. Від загальної площі земель Закарпаття лісові угіддя становлять майже 60%. Обласні депутати своє рішення мотивують планами розбудови рекреаційної інфраструктури, розвитком у добувній галузі, спорудженням доріг та інженерних мереж. Наразі можливість реалізації інвестиційних проєктів ускладнюється тим, що процедура розгляду Кабінету міністрів питань про вилучення земельних ділянок довго тривала, а це значною мірою стримує залучення інвестицій у розвиток регіону, наголошується у документі. Ну і вже на сам кінець традиційно про Закарпаття унікальне. Наші праліси увійшли до світової спадщини. Праліси та старовікові ліси Карпат та Поділля включили до списку ЮНЕСКО. Відбулося це в рамках розширення об'єкта «Букові праліси Карпат та давні букові ліси Німеччини». Наразі проєкт охоплює 12 європейських країн. Унікальні букові праліси бачили і Світлана Комлєва. Кожен природний об'єкт унікальний по-своєму та найбільш цінні ті екосистеми, що існують і розвиваються лише під впливом природи, без жодного втручання людини. Перший такий об'єкт, що отримав світове визнання – букові праліси Карпат. Світові науковці кажуть, цей ліс насправді має велику цінність, і у 2007-му вирішили, частина території Карпатського біосферного заповідника повинна бути під охороною ЮНЕСКО. Найбільший за площею кластер розташований в межах Тячівського і Хуйського районів. Його ядро складають території угульських букових пралісів Карпатського біосферного заповідника. Цей буковий праліс є найбільшою цінністю і гордістю Карпатського біосферного заповідника, оскільки це найбільший у світі буковий пралісовий масив, загальна площа якого становить приблизно 12 тисяч гектарів. Для пралісів властиві найвищі та найкращі порівняно з усіма іншими екосистемами природність, цілісність, безперервність функціонування, самовідновлюваність і, що найбільш важливо, малозмінюване середовище існування.
Це дозволяє виділити їх в окрему категорію заповідних об'єктів. Чому дерево понад 150-160 років за діаметром, за висотою теж підходить під цей вік. Таких великих розмірів дерев у пралісових масивах, у пралісових лісах не перевищує 10-15, ну, у крайніх випадках є ще 20 дерев таких великих розмірів. 10 років тому, окрім букових пралісів Карпат, під охорону ЮНЕСКО у спільній з Україною номінації потрапили і букові ліси Німеччини. І вже у липні 2017-го відбулось розширення об'єкта. Зараз він змінив назву та розширив територію, наразі охоплює 12 європейських країн. Науковці переконані, включення цих територій до списку ЮНЕСКО дає надію на збереження унікальних лісових ділянок для наступних поколінь, адже вони отримують високий охоронний статус. Воно дає, по-перше, імідж, світовий захист. Ці об'єкти, які, зокрема, вони знаходяться під захистом ЮНЕСКО. І зараз зрубати їх вже, наприклад, неможливо, тому що законодавство захищає не лише українське, а й міжнародне законодавство. Це перше, що дає. Друге, що дає, дає можливість фінансової підтримки. Тому що ЮНЕСКО має спеціальні фонди для розвитку цих територій. Із Закарпаття, окрім частини території Карпатського біосферного заповідника, до списку об'єктів увійшли і території НПП «Сеневир», Ужанського національного парку, НПП «Зачарований край». Із сусідніх областей – Подільські Товтри та території природних заповідників Горгани і Розточчя. Якби не діяльність людини, букові ліси були б домінуючими на центральній частині нашого континенту, кажуть науковці. Тому зараз завдання номер один – їх зберегти. До букових пралісів не доходять, тому що вони знаходяться більше 1000 метрів над рівнем моря, дуже далеко, там навіть і мало грибів. Туристи можуть зайти, подивитися, але то дуже далеко. Багато звіря дикого в нас, слава Богу, але майже не доходять люди до букових, іменно до букових пралісів. До хвойних доходять, тому що вони знаходяться чуть-чуть нижче і є доступ людини до них, но я кажу, наша задача в першу чергу – це зберегти ці праліси. Зовсім не дивно, що бук став важливим елементом європейської культури. Після льодовикова колонізація буком відбувалася паралельно із заселенням території людиною. Низка слів пов'язані із назвою цього виду. Він колись в Європі займав десь 50-60% території. Від бука він відіграв велику роль у житті цивілізації. Бук, буквар від бука, бухенвальд, буковий ліс, буковина і так далі. Багато цього зв'язано з буком. Ціла цивілізація, є ціла там, цілі історичні всякі легенди, що дійсно цей вид ліс відіграв рішучу роль у розвитку цивілізації. Вугілля, дрова і так далі, хімічна перегонка і тому подібне. Все це було пов'язано з буком. Нині ж ті букові праліси, що збереглися, будуть відігравати роль індикаторів. За їх допомогою можна оцінювати умови зовнішнього середовища, визначати характер і стан ґрунту, на якому вони ростуть, та робити прогнози на майбутнє. Була первозданна ця природа, так вони ці процеси відбуваються, досліджуються. Там флора, фауна, які там всякі нюанси, і то все як модель. Воно іменно в цьому має. Його розглядають, як треба вести лісове господарство, щоб ліс завжди лишався лісом. Скільки відпадає, скільки приростає, як там йдуть динамічні ці всі процеси. Це якраз його унікальна цінність, що це модель недоторканої природи. Праліси вважають еталонами природного розвитку лісових екосистем та домівку для рідкісних видів тварин та рослин. Тому вкрай необхідно зберегти їх для наших нащадків. Вони є банком даних, біорізноманіття головне. Там зростає у пралісах більше 300 видів рослин. Як судинних, так і не судинних, а також лишайників, мохів, грибів і так далі, і так далі. Екосистема не порушена, бо вона є природня. Всі ліси, які нижче зростають, вони колись на них проводились роботи. Господарство велося як за часів Чехословацької республіки, так і за часів радянської влади. Кожній країні новий статус своїх заповідних зон дає нові можливості, плюс додаткове фінансування. Та головна цінність пралісів в тому, що їх неможливо відтворити в сучасних умовах, а тому новий статус допоможе зберегти цю унікальну природну спадщину. Тож, Закарпаття, як завжди, варте того, аби ним пишалися, такими видалися ці 7 днів. Варто сподіватися, що тиждень наступний принесе тільки позитивні новини. Це була підсумкова інформаційна програма на М-студіо. У студії працювала Вікторія Росул. Шукайте наш канал у соцмережах, дзвоніть за номером, який бачите на екрані. Наразі прощаюся з вами, тримайтесь і нехай все буде добре.